Взялися відроджувати старовинний народний промисел – бортництво. Для цього треба змайструвати спеціальні вулики – борті. Їх роблять з колод і розміщують у лісі. Це максимально схоже до того, коли в дикій природі бджоли живуть просто в дуплах дерев. В бортах є своя конструкція певна. Дощ – це, щоб вулик ми не заглядаємо, пасічник, бортник не заглядав туди, він тільки міг відкрити цю доштуку, вона так вирізається і вставляється, буде вставлятися, закриватися отак от сюди. Це як двері, як дверцята такі. Всередину висверлюють, працюють